2014 року. За словами заступника голови партії регіонів, вона, зокрема, передбачає заходи для зменшення безробіття у сільській місцевості, підвищення зайнятості серед людей з обмеженими можливостями та молоді, створення більш гнучких умов на ринку праці. За словами політика, в результаті реалізації цієї програми у 2017 році рівень безробіття в Україні знизиться з 6,3%. Саме головне, щоб ми мали гарну, сильну вертикаль влади, щоб президент, Кабінет Міністрів, більшість в парламенті працювали як єдине ціле. Тоді дійсно ми можемо говорити про якісь середньострокові плани. Тарифи на житлово-комунальні послуги для населення не будуть підвищуватися. Про це заявив голова партії регіонів Микола Азаров під час агітаційної поїздки до Запоріжжя. Він нагадав, що вартість комуналки залишається стабільною уже 2 роки, і це попри величезні витрати на російський газ. Він нагадав, за блакитне паливо щомісяця держава платить $1 мільярд. Ось ми просто так віддаємо через контракт, який одна дівчина підписала, 12 річних прибутків Запорізького автомобільного заводу, зазначив Азаров. Він також нагадав, якби українці платили за комуналку з рахуванням ціни на газ, тарифи були б утричі більшими. Питання про запровадження в Україні біометричних паспортів сьогодні є несвоєчасним. Так вважає лідер Компартії України Петро Симоненко. За його словами, враховуючи ставлення віруючих та думку багатьох громадян, КПУ прийняла рішення не підтримувати закон про такі паспорти. На думку Петра Симоненка, перш ніж їх запроваджувати, потрібно отримати оцінку експертів, вивчити досвід тих країн, де такі паспорти вже є. Побоювання комуністів пов'язані з тим, що при нинішній владі такі інновації можуть означати тотальний контроль за громадянами України. Тому на сьогодні Компартія вважає це питання несвоєчасним, резюмував лідер КПУ. Партійна структура майбутнього парламенту оновиться майже наполовину. Про це свідчать результати дослідження, проведеного компанією New Image Marketing Group, повідомляє КП.UA. Зокрема, 27% опитаних підтримують партію регіонів, 19,6% удар Віталія Кличка, 15,4% готові підтримати Батьківщину, 11% Компартію, 6,4% українців готові проголосувати за партію України вперед Наталії Королевської. Як зазначив аналітик українського рейтингового агентства Віктор Пороженко, 3 партії – комуністи, регіони та Батьківщина – будуть представляти в основному радянське покоління та покоління перебудови. У той час як удар та Україна вперед – більш молоде покоління. Дослідження проведено з 3 по 13 жовтня 2012 року. Опитано 1500 респондентів, похибка 3%. Віталій Кличко вірить у перемогу Руслана Сольвара за 91-м мажоритарним виборчим округом. Про це лідер партії «Удар» заявив під час святкування Дня міста Макарова. У неділю цей факт підтвердило рішення з'їзду партії «Удар» не знімати кандидатуру Руслана Сольвара на користь представника об'єднаної опозиції. Таке рішення ґрунтується на результатах дослідження консорціуму 7 провідних соціологічних компаній, згідно з яким за Руслана Сольвара готові проголосувати 23,4% опитаних, а за його головного опонента Михайла Поплавського лише 16,1% виборців. Введення презумпції провини для чиновників усіх рівнів допоможе радикальним чином посилити боротьбу з посадовими злочинами. Так вважають автори концепції боротьби з корупцією, розробленої громадським рухом «Український вибір». Презумпція провини передбачає, що саме держслужбовець має довести свою невинність, а не навпаки. Автори концепції також пропонують створити нацкомісію з питань доброчесності, держорган, що матиме право перевіряти усіх підозрюваних у корупції чиновників. Український вибір пропонує всім бажаючим приєднатися до обговорення антикорупційної концепції, текст якої є на інтернет-сайті громадського руху. Учора з'їзд об'єднаної опозиції зняв з виборчих перегонів 26 своїх кандидатів-мажоритарників. Найбільшою сенсацією виявилася ситуація зі столичними кандидатами від Батьківщини. З 13 виборчих округів у Києві зміни відбулися лише у Дніпровському районі столиці. Там, як пише главком, кандидат у народні депутати Юрій Ганущак визнав беззаперечні лідерські позиції та фактичну перемогу Олеся Довгого і зняв свою кандидатуру з виборів. Можу сказати лише одну річ, мій округ є унікальним округом у місті Києві, прокоментував своє рішення Ганущак. У 2013 році ЖБК та ОСББ зможуть самостійно розпоряджатися виділеними для них коштами. Київська міська держадміністрація підтримала пропозицію кандидата в депутати від 221-го округу Василя Горбаля про обов'язкове виділення з наступного року субвенцій з міського бюджету на вирішення проблем київських ЖБК і ОСББ. Це справжнє адресне фінансування в ЖКГ, говорить Василь Горбаль. Таким чином люди отримують можливість витрачати гроші на те, що їм дійсно потрібне, і контролювати як витрати, так і якість робіт. Ну і всім любителям футболу також повідомляємо, що сьогодні в рамках відбору на чемпіонат світу 2014 відбудеться зустріч між збірними України та Чорногорії. Більше шансів на успіх у майбутньому протистоянні мають жовто-сині. Як повідомляє державна лотерея «Спортліга», перемогу національної команди